Канада передасть Україні понад 11 тисяч штурмових винтівок та понад 9 мільйонів набоїв для стрілецької зброї, повідомляє Європейська Правда. Про це повідомив прем'єр Канади Джастин Трюдо на спільному брифінгу з топ посадовцями Європейського союзу. Трюдо підкреслив, що російська агресія проти України триває, і Україна і надалі потребує підтримки для оборони. Сьогодні я оголошую, що Канада передає Україні понад 11 тисяч штурмових гвинтівок та понад 9 мільйонів набоїв, заявив трюдо. Щодо конкретних моделей гвинтівок не вказано, які саме будуть передані Україні. Проте можна припустити, що йдеться про місцеві варіації коут М16 або коут М4, відомі як даамаку 7 та Даамакууси 8, відповідно. Ці гвинтівки вже використовуються силами оборони України з середини весни 2022 року, і їх поширення зросло влітку та восени. Гвинтівки «Деамаку» є ліцензійними варіаціями американських М16 та М4 з незначними конструктивними змінами. Виробництвом цієї зброї зараз займається Колт Канада. Раніше було повідомлено, що Канада планує надіслати Україні 21 тисячу штурмових винтівок, 38 кулеметів та понад 2,4 мільйони набоїв. Також було анонсовано, що до 2026 року Канада має намір передати Україні понад 1 мільярд канадських доларів військової допомоги, з яких 816 мільйонів призначені на 2023-2024 роки, а 515 мільйонів – до 2026 року. Конкретні деталі надання допомоги канадським урядом не розголошуються, проте припускається, що це може включати пряму фінансову підтримку у сфері безпеки та оборони.